Реклама. Дабл Біг Мак, класичний Біг Мак, Чікен Біг Мак. Чікен Біг Мак. Справжнісінький. Цей соус не сплутати ні з чим. Досить сперечатися. Заїжджайте на МакДрайв і замовляйте Біг Мак на будь-який смак в Макдональдс. Тільки в січні. All Inclusive для квартир. Обладнання та монтаж безкоштовно. А охорона і безпека – це ОІП. Замовляй охорону на OIP.com.ua. Деталі на сайті. Реклама. Хіт FM. Зараз буде хіт.